Київський обласний центр ментального здоров'я отримав нове обладнання для реабілітації. Воно має допомогти людям, які пережили окупацію, упоратися з психологічними проблемами. Деякі тренажери пацієнти вже випробували. Валерія Глущенко – докладно. Після двох тижнів окупації ми відчули велику потребу в продуктах, тому що дійсно і в селищі багато було дітей малих, яких потрібно було кормити, і грудники навіть були, а харчів не було. Павло згадує перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Колони ворожої техніки сунули на Київ і обстрілювали населені пункти поблизу столиці. Жахи тих днів досі переслідують чоловіка. Павло вже не вперше проходить реабілітацію у Київському обласному центрі ментального здоров'я. Психологічне пережите було навантаження і саме ті моменти, які надавали певний час відчувати себе комфортно. Поділившись тими турботами, які є з лікарем, ми проходимо певні процедури, які дійсно покращують і який емоційний стан. Так, тобто ви відчуваєте більше всередині спини? Аби психічна реабілітація мала кращий ефект, благодійники передали медцентру нове обладнання. На одному з тренажерів уже займається Павло. Лікар-невролог каже, це обладнання швидко відновлює рухливість пацієнта. Це обладнання вбрало в себе, ну я б сказав, навіть ну майже всі досягнення кінезіотерапії, які існують на сьогоднішній день. Кінезія від слова рух, терапія – це лікування. І за допомогою цього обладнання ми дійсно зможемо покращити стан бійців. Валерій упевнено підіймається та спускається сходами. Чоловік втратив ногу кілька місяців тому у боях під Бахмутом. Втім, перші результати лікування та реабілітації вже помітні. По сходам, ну, як ви бачили, просто ну, з одної милиці можете по коридору ходити. Ну, все одно придержуюсь. Без неї ще ну, шар-два. Медики показують нам також інше обладнання, завдяки якому, переконані, ефект від реабілітації постраждалих буде кращим. Це диск Фрімана. Він використовується для розвитку координаційних рухів, сприяє розвитку вестибулярної системи, що особливо доречно для категорії пацієнтів, з якими ми працюємо. Метою системи Рехаком є поліпшення продуктивності пацієнтів з різними розладами когнітивних здібностей, функцій. От зараз це дуже інтерактивно, просто, цікаво і комплексно, тому що програми змінюються залежно від того, пацієнт проходить рівень чи не проходить. Це реабілітаційне обладнання, яке дуже важливе для проведення комплексної реабілітації бійців, ветеранів, цивільного населення. І це дуже важливо для наступного укладання договорів з Національною службою здоров'я України, що дасть можливість додатково заробляти кошти на діяльність підприємства. Також у центрі мають намір завершити ремонт, аби проходити реабілітацію пацієнти могли ще й у комфортних умовах. Валерія Глущенко, Василь Дендін. Подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».